Вітаємо! Компанія «Стрий» – перший український виробник стамесок для різьблення по дереву. Компанія, яка зародилась в маленькому містечку Стрий. Все розпочалося з сімейної справи, з досвіду, який передався від старшого покоління, та з ідеї створити найкращий інструмент для різьблення по дереву. З цього моменту маленька майстерня почала переростати у велику компанію. Крок за кроком, з увагою до деталей, з увагою, для кого створюється інструмент для різьблення по дереву. Тому «Стрий» – це бренд, який знають і використовують у всьому світі. Ми продовжуємо виготовляти інструменти для різьблення по дереву, ми продовжуємо удосконалюватись, тому давайте знайомитись ближче. Мене звати Уляна, я менеджер компанії, уже понад 5 років працюю у сфері стамесок для різьблення по дереву, маю великий досвід у роботі з клієнтами по Україні. Моя колега Галина працює з оптовими замовленнями на міжнародному ринку, супроводжує як роздрібні, так і оптові компанії. Так, і Born in Ukraine, crafted for the world. «Стрий» – це не стартап. «Стрий» – це стабільний бізнес, побудований на роках досвіду та міжнародному визнанні. Ми маємо сказати, що поки ми тут з вами спілкуємося, нашими стамесками вже користуються в 87 країнах світу. Це від Туманного Альбіону до сонячної Каліфорнії, від далекої Австралії і аж на північному полюсі користуються нашими різцями. І маємо сказати, що «Стрий» – це мережа дистриб'юції, 24 дистриб'юції по країнах у світі. Це Європа, Азія, Сполучені Штати Америки. Нашим ключовим ринком це є Сполучені Штати Америки. Завдяки тому, що ми виготовляємо якісний інструмент, американці в межах їхньої культури і доступу до будь-яких різців на міжнародному ринку, вони все ж таки обирають бренд «Стрий» за якість, за оригінальність. І те, що ми зареєстрували міжнародні бренди на світовому ринку, а це торгові марки Великої Британії та Сполучені Штати Америки, це наш міжнародний паспорт якості. Це означає, що ми можемо захищати наш бренд на всіх міжнародних платформах, і ми граємо за світовими правилами в цій ніші. Тому «Стрий» – це не лише логотип на ручці, це наша гордість нашого міста, нашого виробництва на світовому ринку. Саме тому «Стрий» формує стандарт галузі. Адже тільки ми, як компанія-виробник, виготовляємо інструмент, який одразу працює з коробки. Інструмент з пожиттєвою гарантією. Ми не заводська штамповка. Кожен інструмент виготовляється вручну. Саме тому ми 17 років на ринку. Саме тому є 24 дилери за кордоном. Саме тому наш інструмент використовують у 4 школах Європи, 18 шкіл в Україні. І не просто користуються нашим інструментом, а саме використовують саме техніку різьблення, яку ми несемо разом з інструментом. Також ось тут показано на гістограмі розвиток нашої компанії, починаючи з 2010 року. На жаль, основним ринком тоді було тільки Росія та Білорусія. Однак з 2014 року ми розуміємо, що нам потрібно розвертати вектор і дивитися зовсім інакший бік. Так, ми дивимося на Європу. Ми починаємо знайомитися з нашими різьблярами, майстрами, які показують наш інструмент в роботі та доносять його цінність до кінцевого споживача. Так було знайомство з Адольфом Юрієм. Це майстер, різьбяр, який викладає в нашій онлайн-школі, в офлайн-школі, а також тепер і в онлайн. Навчає тисячі учнів саме такому ремеслу, як різьблення. Що, відповідно, використовуючи наш інструмент, і дало нам приріст у розвитку. Продовжуючи у 2022 році, ми знайомимося з таким майстром, як Галіб. Це турецький різьбяр, який спробував наш інструмент, і зупинити його більше було неможливо. По сьогоднішній день ми щоразу з ним співпрацюємо та відправляємо інструмент, який він з задоволенням використовує у своїй школі для своїх учнів. Відповідно, це теж дало нам суттєвий приріст, відкриваємо для себе нові ринки.
та збільшуємо відсоток продажу. Більше того, у 2022 році, з початком повномасштабної війни, нам стало неймовірно цінно і приємно, що наші партнери почали робити замовлення не згідно контракту, а задля того, щоб підтримати нас, щоб підтримати Україну. Тому для того, щоб закріпити оцю співпрацю, для того, щоб розширити ринок, щоб нам більше довіряли, ми вводимо безпрецедентний пункт в наш договір, а саме беремо всю відповідальність за інструмент з моменту пакування тут у нас до моменту отримання з кінцевим споживачем. Тобто, навіть якщо є можливість щось втратити, всі ризики беремо на себе. Ну і ми побудували виробництво від повного кування сталі до фінішної обробки самої стамески. Це ювелірна робота кожного майстра. Це 11 етапів обробки лише металевої частини. Це нам гарантує якість, це гарантує те, що виведення геометрії ріжучої кромки дає такий результат, що кожен різець в руках майстра перетворює його виріб на шедевр. І маємо сказати, що, власне, показник нашої довіри в цифрах – це 500 тисяч стамесок вже користуються різблярі по всьому світу. Відповідно, наші продажі зосереджені на двох ринках. Це є національний наш ринок, тут складається 32%, і переважаючим сегментом є тут B2C клієнт. Що це означає? Це означає велика лояльність і довіра роздрібного покупця до нас. Більше того, ми маємо сказати, що жоден виробник не може похвалитись аналогічними виробничими потужностями і якістю, яку ми надаємо. Але справжнім драйвером наших продажів є експорт. 68% продукції експортується в країни світу. Тут ви можете помітити, що тут навпаки переважаючим сегментом є B2B сегмент. Це означає, що довіру мають великі майстерні, локальні бізнеси, які займаються деревообробкою професійно. Це означає, що нам довіряють роздрібні магазини. Більше того, те, як ми працюємо над якістю, говорить про те, що партнерам не потрібно додатково працювати над залученням клієнта. Вони однозначно знають, що отримають позитивні відгуки і не будуть зменшувати витрати на залучення клієнта в цілому. Представлення наших на міжнародних маркетплейсах, таких як Amazon, Etsy, eBay, дали нам можливість виходу до найплатоспроможнішої аудиторії у всьому світі. І взагалі впорядкування всього нашого асортименту говорить про те, що нам вдалося завдяки багаторічному зв'язку з різблярами, завдяки їхнім відгукам і відповідної співпраці з ними залишити лише ті типи різців, які є функціональні і виправдані у використанні. Повна комплектація інструментів, заготовок, засобів правки для повного циклу різьблення стоїть за нами. Ми це беремо за собою. Відповідно, ви можете обрати всі інструменти, які вам потрібні, як і на початковому етапі, так і в кінці професійного вашого шляху. І саме тому Стрий – це про технологічну унікальність. Саме співпраця з майстром Адольфом Юрєвим дало нам змогу зробити та відтворити неймовірно класну серію інструментів, а саме короткі стамески для геометричного комбінованого різьблення. Разом з інструментом ми несемо ідею, як використовувати дані стамески як в навчанні, що дуже важливо, так і уже в професійній сфері. Адже саме тільки такими різцями можна робити вручну 3D-різьблення з набагато меншої кількості інструментів. А що стосується короткої, до прикладу, металевої частини, це дає змогу легкому навчанню як дітей, так і дорослих, тобто абсолютно без обмеження по віку. Також однією із таким ключовим технологічним нашим досягненням є стамеска клюкарза-виборка. Це інструмент, якого аналогів у світі немає. Їх намагаються відтворити, їх намагаються скопіювати, однак нічого не виходить. Тому що це інструмент-екскаватор. Це цей інструмент, який за один мах вибирає неймовірно велику кількість деревини, що набагато полегшує роботу майстра без перевантаження та пришвидшує завершення важливих проєктів. Так, і взагалі вся впізнаваність бренду Стрий будується на взаємодії з різблярами, на їхньому відгуці. І відповідно ці навчальні ініціативи, які ми найперше
експонуємо, ми маємо сказати, що про це розуміли ще наші власники на початку створення компанії, що навчальні ініціативи, онлайн-курси, школи допоможуть нам залучати клієнта і плекати його всередині нашої ком'юніті. Власне тому, що в доковідний час вперше в Україні, вперше нашою компанією був створений перший навчальний центр різьблення по дереву. І вже близько 3000 учнів офлайн різьблять на теренах України, а також за кордоном. І 13 тисяч учнів офлайн вже пройшли основні базові уроки різьблення по дереву. Мусимо сказати, що ми плекаємо різбляра як від початку, так і до кінця. Для початківців ми допомагаємо закласти фундамент, створити перший базовий набір і отримати перші базові навики. Для професіоналів ми допомагаємо їм монетизувати свій бізнес і його розширити. Ну а маестро – це вже ті, хто можуть викладати різьблення, бути наставниками для інших і, відповідно, навіть виконувати замовлення на відновлення, реставрацію, музейних експонатів, створення арт-об'єктів та іншого. Тому всі, хто до нас залучається щодо різьблення по дереву, ми відкриті до вас тут і ми супроводжуємо вас на всьому шляху. Так, саме на курсах ми розуміли, що наша цільова аудиторія починається від дітей з 8 років і обмежень по віку немає. Адже старшим учнем був житель Сполучених Штатів Америки, який завітав спеціально на наші курси до Києва. Йому було на той момент 84 роки, і він хотів, власне, освоїти ось цю техніку різьблення в геометрії та в комбінованому різьбленні, щоб використовувати та застосовувати у своїх працях. Що стосується дітей, ми знаємо, що в сьогоднішній день, коли гаджети займають неймовірно багато часу, саме різьблення може відволікати, різьблення може розвивати креативність, відповідальність, посидючість. Так важливо в сьогоднішній активний такий рухомий час. Щодо дорослих, це медитація, це розслаблення, це радість, це зняття стресу і ще дуже-дуже багато позитивного, що приносить саме робота з деревом та різьблення. Тому таким чином і сформувалася наша цільова аудиторія та наші цільові ринки. Цільова аудиторія – це професіонали, це майстри, які вже заробляють на цій справі, тому їм потрібен інструмент, який буде працювати на результат. Це є освіта, так саме якісний інструмент потрібен в період навчання, щоб його легко можна було за ним доглядати, щоб з ним легко можна було працювати та освоювати техніки урізблення. Це є подарунки, дуже великий сегмент, тому що в сьогоднішній день, коли подарунком здивувати дуже складно, саме наші набори укомплектовані так, що різьбити зможе кожен. Так укомплектовано, що ви зможете вирізбити свою першу ложку чи свою першу фігурку. Тому це ті подарунки, які сьогодні йдуть зі змістом, які дуже цінуються. Звичайно, зараз в останній час збільшилася і реабілітація. Саме наш інструмент обирають для того, щоб реабілітувати, щоб розслабитися, щоб відволіктися, щоб сконцентруватися. Відповідно, звідси і формуються цільові ринки. Це є приватні майстерні, арт-центри, магазини, навчальні заклади, спеціалісти, які займаються різьбленням, ну і звичайні люди, які це обирають для хобі та подарунку. Так, ну і маємо сказати також про те, що наша міжнародна популярність росте завдяки тому, що ми працюємо з соціальними мережами. Наші соціальні мережі стали таким віральним майданчиком обміну досвіду, де кожен може поділитися своїми першими виробами, а також своїми неповторними шедеврами. Ми можемо збирати відео від 6 до переглядів у відео від 6 до 15 мільйонів. І це не основний наш показник, яким ми хочемо гордитися. Насправді, справжній показник – це є довіра на рівні держави і освіти. Нещодавно до нас звернулася ірландська компанія про те, що хоче отримати дозвіл на публікацію наших стамесок, як взірець того, яка має бути стамеска, яким має бути різець, щоб ми ним могли навчатися прийдешні покоління. Вони хочуть опублікувати цей взірець у підручниках, і, власне, ми надали цьому дозвіл, тому ми вже можемо з гордістю говорити, що те, що ми допомагаємо формувати в цій ніші покоління, це наша перевага.
Також ми публікуємося в міжнародних виданнях, такі як Australian Woodworking, Woodsmith, Woodworking Magazine. І це говорить про те, що ми раді, що ви ділитесь цим різьбленням, своїми відгуками в цих виданнях і залучаєте ще більшу аудиторію в цю нішу, в це прекрасне хобі різьблення по дереву. І ми неймовірно вдячні за ваші відгуки, за ваші фото, за ваші відеороботи, коли ви показуєте уже результат. На фото ви можете побачити це іконостас, виготовлений абсолютно з дерева. Він різьблений нашими стамесками, і робота була впродовж 2 років одним майстром. Це дуже і дуже цінно. Ми неймовірно вдячні нашим постійним покупцям, нашим клієнтам, нашим майстрам, з якими ми співпрацюємо. А також ми відкриті до співпраці. Тому запрошуємо навчальні заклади, запрошуємо майстрів-різьбярів, запрошуємо всіх, хто хоче долучитися до такої сфери різьблення, адже ми можемо запропонувати найкращі умови для співпраці як в Україні, так і на міжнародній платформі. Пишіть нам, ми присутні у всіх соцмережах і на міжнародних платформах. Ми чекаємо вашого звернення.